вчитель. У слові вчитель все життя і мрії, політ душі і веселковий цвіт, найкращі помисли, свята любов, надії, а вчитель сам – це неповторний світ. Він все життя з відкритою душею йде до людей, щоб світло донести. Учитель сяє для усіх зорею і відкриває їм нові світи. Несе він людям серце на долоні і щиро вірить в правду й доброту. Сьогодні в нього посивілі скроні і долю вчитель має непросту. Та серце в нього світле і пречисте, душа дитинна, пелюстковий цвіт. Вітаємо вас сьогодні урочисто, шлемо гарячий і палкий привіт. Ви працею повагу заслужили, турботою і вірою в життя. Ви людські долі світлими робили і відкривали їм щасливе майбуття. Ви плідно та успішно працювали багато років і десятиліть. Та ви знання і слави не чекали, а працювали чесно кожну мить. Промчали роки, навіть трохи щемно. За горизонти молодість спливла. Вклоняємось вам, дорогі, доземно. Бажаємо здоров'я і тепла. Вас завжди будуть люди пам'ятати. Допоки віку за любов святу. Бо в кожному з них є про що згадати. І щире слово, і вашу доброту. Спасибі всім. І кожному окремо. Вам, ветерани праці, від душі, сьогодні ми любов своє несемо, даруємо вам квіти і вірші. Спасибі всім і кожному окремо, за дні важкі і ніченьки без сну. Сьогодні ми любов свою несемо, в осінній день даруємо весну. Щоб вам було і сонячно, і світло, щоб вам свіхались діточки малі, щоб серденько від радості розквітло і довгим-довгим вік був на землі.